Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Вся Україна вийшла на вулиці, і ми теж вирішили, як бачите, виповзти зі своїх теплих студій, аби краще відчути пульс биття людських енергій, які супроводжують будь-які революційні події. Революція, як багато в цьому слові для серця руського злилося. У центрі Русі Київської знову відбувається переорганізація цієї реальності, яка перестала влаштовувати людей. Таке, між іншим, на нашій землі відбувається вже далеко не перший раз. Тому сьогодні ми вирішили зазирнути за лаштунки наймасштабнішої трансформації нашого суспільства, яка відбулася 1917 року, аби краще зрозуміти події дня сьогоднішнього. Здавалося б, політологи та історики обсмактали події жовтневої революції зі всіх боків, та нічого нового про неї ми реально вже дізнатися не можемо. Проте ми не схильні свято вірувати в те, що хлібні батони ростуть на деревах, молоко само по собі матеріалізується у вітринах супермаркетів, а гроші беруться з тумбочки. Якщо сучасному політологу старої закалки, який спеціалізується на молоці, ви натякнете про корову, вас одразу звинуватять у схильності до конспірології. Якщо, не дай Боже, ви йому нагадаєте про бика, без якого корова б ніколи не почала доїтися, вас одразу запишуть до лав схиблених фантазерів. І не дай Боже, раптом ви вирішите йому чомусь нагадати про фермера, який розводить і корів, і биків. Все. Тоді вам одразу виключать швидку психіатричну допомогу. Молоко береться з магазину. Що тут незрозуміло? Вас влаштовує такий погляд? Якщо ні, тоді ми починаємо. Це Європейська площа, яка асоціюється з нашими європейськими мріями. Людей зараз тут небагато. Навпроти знаходиться будівля колишнього музею Леніну. Давайте про це не забувати. А ось тут, до 1917 року, був величезний монумент, присвячений російському царю Олександру II. Навіть зараз можна побачити, бачите, на землі такі відкоси, які залишилися після руйнації цієї величезної споруди. Давайте глянемо, як воно виглядало у ті роки. Олександр II Миколаєвич, цар польський та великий князь фінляндський з династії Романових. В історіографії удостоєний епітета «Визволитель» у зв'язку із скасуванням кріпосного права. Також війшов в історію як великий реформатор. Провів земельну та військову реформи. Реорганізував за західними взірцями систему судів, реформував систему освіти. Ця людина звільнила наших предків з рабства не тому, що вони цього вимагали. Ні. Ніким іншим, окрім як кріпаками, вони себе не уявляли. Більшості з них існувати лише в якості власності поміщиків було достатньо природнім. Вони, на жаль, свою свободу не виборювали, їм її подарували. А ми є нащадками тих рабів. Так само, як і афроамериканці, які по сьогоднішній день не можуть акліматизуватися в системі цінностей американського суспільства. І ви знаєте, як віддячили Олександру II так звані народовольці, які прагнули свободи для щойно звільненого з рабства народу. Вони його вбили. Масштаби втечі людей з Російської імперії були вражаючими. За 25 років з 1890 по 1915 рік офіційно емігрувало 3 мільйони 347 тисяч, половина з яких до Сполучених Штатів. Люди бігли передусім від нестерпних умов і у пошуках хоча б якоїсь соціальної справедливості. Безжальна експлуатація вчорашніх кріпосних селян, по суті, була єдиною конкурентною перевагою Росії. У Російській імперії розвивалася тільки та промисловість, для якої була характерна важка фізична праця. Царський уряд практично завжди йшов на зустріч іноземним корпораціям на шкоду національним інтересам. За рубіж вивозилися величезні гроші. Колосальні доходи складалися з низьких податків, низької оплати праці і високої вартості промислових товарів компаній-монополістів. Іноземний капіталізм, укупі з доморощеними купцями і заводчиками, створив найдичайшу форму капіталізму. Вселити ж економічно безграмотному цареві батюшці Миколі II, що усе це робиться на благо Росії, не складало проблеми. Ми були б необ'єктивними, якщо б не згадали ще однієї людини, діяльність якої призвела до революції, масштаби якої не йдуть ні в які порівняння із переворотом 17-го року. Володимир. Він хрестив Русь. Проте, як свідчать історичні хроніки, він залишався язичником практично до кінця своїх днів, прийнявши різновид грецького християнства вже на смертному одрі. Тобто Володимир не розділяв тої ідеології, яку сам запропонував простому люду на цих землях. Чому ми зосереджуємо вашу увагу на цьому дуже незручному факті, особливо для тих, хто вірить в молоко, народжене у супермаркеті? А тому, що це має величезне значення для розуміння будь-яких подій у будь-яких революціях. Мало хто звертає увагу на те, що зображено на цьому монументі під самою фігурою Володимира.
Це зображення ордена Святого Володимира, що був заснований Катериною II у 1782 році. Ним нагороджувалися військовослужбовці та чиновники за відповідні заслуги. Девізом ордена є три слова – польза, честь, слава. Польза, честь, слава. Українською – користь, честь, слава. Тобто за вашу користь, за вашу користь, вам буде гарантована і честь, і слава, які, в свою чергу, є їжею для непомірно роздутого людського его, іншими словами, гордині. І заради цієї цяцьки люди йшли на неймовірні злочини проти людяності. А тепер гляньте сюди. В 50 метрах від Володимира знаходиться ось ця меморіальна плита. На цьому місці буде зведено пантеон української слави. В метрі від цієї плити каналізаційний люк, з якого цілодобово смердить. Скажіть, будь ласка, чи не знайшлося свого часу іншого місця для організації пантеону української слави? Давайте спробуємо зрозуміти, хто вони були, ті, хто віддав величезну Російську імперію більшовикам у 1917 році. Як вони думали, що насправді відбувалося у їхніх головах, яким був їхній світогляд. І це, до речі, не важко зрозуміти, уважно вивчаючи фасади київських будівель кінця 19-го, початку 20-го століття. Це Київський пасаж, будівництво якого було завершено 1916 року. Тут мали б тоді розміщуватись круті магазини, кав'ярні, бари, ресторани, а також, звичайно, мали б жити заможні кияни. Давайте не забувати, між іншим, що все це було побудовано у православній християнській країні. При цьому є сенс звернути увагу на фасади цієї будівлі, які з тих пір залишилися в оригінальному вигляді. Зверніть увагу, що там зображено. Тут ви можете побачити сюжети з античної міфології, елементи окультного символізму, черепа тварин та священних птахів. Від орлів до сови, яка є символом мудрості. Деякі з барельєфів пасажу до сьогоднішнього дня не дійшли. Ми їх сьогодні не можемо побачити, тому що свого часу, за радянських часів, вони були нещадно знищені. Адже, напевно, зовсім катастрофічно не відповідали ідеологічному, так би мовити, наповненню тих часів. Ось, зверніть увагу. Дехто з наших співвітчизників і таких людей дуже багато помилково сприймають п'ятикутну зірку як суто радянський символ. Це не так. Ось вам зразок п'ятикутної радянської нібито зірки зразку 1914 року. Сучасні торгові та офіс-центри позбавлені будь-якого символізму, що відповідно не дає можливості ідентифікувати світогляд їхніх власників. За однією з версій, це може свідчити про відсутність потягу у сучасних бізнесменів до містики та символізму, яка була притаманна їхнім попередникам початку 20-го століття. З іншого боку, подібна сірість та однаковість сучасних ділових споруд обумовлена в першу чергу потребою їхніх власників систематично ховатися за підставними фірмами із офшорними рахунками. Спробуйте відповісти собі на запитання, як можна було в центрі православного Києва побудувати справжню окультну таку споруду під назвою, зараз її принаймні так називають, Графський замок по вулиці Ярославів Вал 1. Давайте придивимось і вивчимо його трошечки детальніше. В народі цю будівлю називали Графським замком або замком барона, хоча жодна особа з такими титулами тут не проживала. Будинок було збудовано у 1897 році на землі, що належала поміщику Підгорському. Реальний замовник до сьогоднішнього дня точно не визначений. Який потрібно було мати світогляд для того, щоб побудувати ось, розумієте, замовити комусь, замовити якомусь скульптору, будучи замовником, ось таких от демонів, що підтримували цей балкон. Про що думала ця людина? Чим вона цікавилась? Як вона дивилась на цей світ? Дивно. Також зверніть увагу на те, що зображено на брамі. Це руна Альгіз, а це руна Хагал, яку, між іншим, ви зараз можете побачити на машинах швидкої допомоги. Руни прийшли до нас із дохристиянського минулого нашої землі, де вони використовувалися для позначення фонетичних звуків та як ієрогліфічні символи, що несли в собі багаторівневий образний підтекст. У блокбастері 2012 року «Хобіт» за романом Джона Толкіна можна часто побачити ті самі рунічні символи, якими нібито користувалися герої вигаданої реальності. Проте самі символи не є літературною вигадкою. Эти руни були написані в канун летнього сонцестояння при світі наростаючої луни почти 200 лет назад.
Руни можна побачити на фасадах багатьох київських будинків кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось, наприклад, будинок по вулиці Чернігівській, де в оздобленні фасаду використовується руна Тейваз – руна сили та перемоги. А це будинок старої лікарні в районі метро Лук'янівська. Тут в орнаментах фасаду використовується руна Отал, що символізує власність або спадок. Деякі символи та знаки на київських будинках можуть наводити на найфантастичніші теорії та здогадки про світогляд їхніх мешканців. Коли Леся Українка відвідувала Київ, то вона чомусь зупинялася в цьому дивному будинку, саме в ньому. Сьогодні він на звичайну пересічну людину наганяє швидше жах та якусь тривогу. Зверніть увагу, який серйозний мужчина демонічної зовнішності зустрічає кожного відвідувача цієї споруди. Соромно зізнатися, але готуючись до цієї програми, ми так і не змогли з'ясувати, що то за символи, зображені над входом цього будинку. Аналогічні символи можна побачити і на головному корпусі університету імені Карпенка Карого. Колись тут до 917 року знаходилася школа економіки. Чомусь і символи тут нам зараз важко зрозуміти. Проте вони теж відображують, напевно, внутрішній якийсь зміст тої людини, яка свого часу фінансувала створення цієї школи економіки. Окрема тема – це пан Городецький, київський архітектор, який набудував тут дивних споруд. Де в Україні живуть хімери? А в 15 метрах від адміністрації президента. Так, це будинок з хімерами. Тут вони живуть по сьогоднішній день. У 1903 році Городецький завершив зведення цього дивного будинку на березі колишнього осушеного Козиного, тобто Козєва болота. Сам архітектор займав четвертий поверх, де проживав деякий час із родиною. З 2005 року будинок з хімерами використовується в якості резиденції президента України. Сучасні новобудови, у яких живе або працює теперішня українська еліта, не несуть на собі ніякої символіки, просто коробки зі скла та бетону. Корпуса сьогоднішнього Київського військового ліцею імені Богуна були відбудовані для Олексіївського військового училища, про що чомусь жодним словом не сказано в офіційній історії закладу на їхньому сайті, де історія ліцею починається чомусь з 1943 року. За моєю спиною знаходяться корпуса Київського Суворовського училища, які, між іншим, побудовані ще до 1915 року. Тоді тут у царській Росії вчили майбутню військову еліту імперії, тобто кадетів. Символіка на фасадах цих будівель може просто збити з пантелику сучасного пересічного українця, який не знайде жодного пояснення побаченому. Зараз тут теж готують офіцерів, теж викладають їм якісь предмети. А які знання вкладали у голови майбутніх офіцерів царської армії, окрім звичайних військових дисциплін? Ви будете здивовані. Перед вами фотокопії підручників, схвалені тодішньою цензурою для офіцерів царської армії Київського військового училища, авторства відомого на той час спіритуаліста Каришева. Зміст цих фоліантів зіб'є з пантелику кожного сучасного військового. Ось теми підручників. Мир духовний, мир людей, мир зла, попечення Бога о людях, жизнь людей вообще, жизнь на Венере, жизнь на Земле, ад, жизнь на Марсе, жизнь на Юпітері, жизнь на Сатурні, Урані і Нептуні. Ось уривок про мешканців Венери. На нас Венера не произвела бы отрадного впечатления. Напротив, мы бы ужаснулись, если бы увидели ее. Ибо уже на первый взгляд она произвела бы на нас самое удручающее впечатление. Тело людей Венеры по наружному виду похоже на наше, но оно все необыкновенно грубо и тяжело. Оно весит почти в 4 раза больше нашего и удручает с собой жителя Венеры несравненно больше нашего. Их воздух произвел бы на нас скорее впечатление нашей воды. Он заметно препятствует передвижению жителей Венеры. Дивно, але в результаті польотів автоматичних космічних станцій до Венери було встановлено, що атмосферний тиск на планеті в 92 рази більший, ніж на Землі, а її температура сягає 400 градусів за Цельсієм. Життя на Венері? На Марсі? Зрозуміло, що носії такої інформації були дуже небезпечними для нової радянської ідеології та системи. Тому подальші долі царських офіцерів здебільшого склалися неоднозначно. Проте не всі з них втекли за кордон. Значна частина чомусь перейшла на службу до радянської, тобто червоної армії.
У Червоній армії служило 75 тисяч колишніх царських офіцерів, тоді як у Білій – близько 35 тисяч зі 150-тисячного корпусу офіцерів Російської імперії. 19 листопада 1917 року більшовики призначають начальником штабу Верховного головнокомандувача, дворянина, його превосходительства генерал-лейтенанта імператорської армії Михайла Дмитровича Бонч-Бруєвича. Начальником польового штабу Червоної армії призначають потомственного дворянина Лебедєва, який при імператорській армії числився в званні генерал-майор. Їхні імена можна згадувати довго. Червоний флот взагалі був аристократичною військовою частиною, оскільки генштаб царського флоту після жовтневих подій практично у повному складі перейшов на бік більшовиків і самовіддано бився на боці радянської влади усю громадянську війну. Командувачами флотилії в період війни були колишні контр-адмірали імператорського флоту і дворяни – Альфатер, Беренц, Неміц. Вони також абсолютно добровільно підтримали новий уряд. І ще раз постає абсолютно зрозуміле запитання. Як же ж вони, будучи такими високоінтелектуально розвинутими особистостями, змогли віддати країну у 17-му році більшовикам? Ленін, Троцький, Сталін – це вулична гопота в порівнянні з представниками інтелектуальної еліти Російської імперії початку 20-го століття. Велика Римська імперія була знищена варварами, що у багатьох питаннях відставали у розвитку, проте переважали чисельно. Людські суспільства можуть без революції прогресувати тільки колективно. Якщо певна обмежена каста чи спільнота людей, відокремлюючись від оточуючих людських мас, починають еволюціонувати швидкими темпами, залишаючи за бортом прогресу безнадійно відсталу більшість, то приходять орки, варвари, пролетарії, тітушки та інший багаточисельний люмпен, аби змести ідилію, вибудовану винятково під себе благородними господами. Судячи зі всього, у багатьох царських генералів цього розуміння вистачало, тому, відчуваючи відповідальність за колишніх рабів-кріпаків, вони свідомо переходили на бік більшовицької ідеї, як єдиної реальної на той момент програми порятунку романівської немитої Росії. На цьому фото ви бачите російського царя Миколу II та його кузена, тобто двоюрідного брата, короля Англії Георга V. Вони часто любили вдягнутися однаково, аби розігрувати оточуючих. А це з Миколою II вже німецький кайзер-імператор Вільгельм II, що доводився Миколі двоюрідним дядьком та двоюрідним братом королю Англії одночасно. А ось все сімейство разом із Миколою, Георгом і кайзером в зборі. А по центру – королева Англії Вікторія. Виходить, і Перша світова війна, і Жовтнева революція – це були суто сімейні розборки або сімейний план по реорганізації дитячого садочку під назвою «Європа». Долі народів і країн вирішуються не на майданах. На майданах тільки, так би мовити, легалізуються ті чи інші рішення, що були ухвалені у тихих кабінетах людьми, що мають дуже дивний погляд на цей світ. 1918 року тут, на Хрещатику, ось на місці цієї будівлі стояв інший будинок, у якому одного прекрасного дня зібралася дивна компанія українських інтелектуалів на чолі із самим Грушевським. Тут відбулося засідання української масонської ложі. До 1912 року в Києві виник один з найбільших масонських центрів в Росії, третій за значенням після Санкт-Петербургу і Москви. До лав вільних каменярів входили видатні діячі українського національного руху, ідеолог українського націоналізму Михайло Грушевський, лідер українських кадетів Микола Василенко, один з лідерів української радикальної партії Модест Левицький та інші. Одним з активних братів українських лож був Симон Петлюра. Він входив в мартиніську ложу «Нарцис», яка була заснована по патенту Великої ложі Італії. Чимало представників українського духовенства теж були помічені у масонському русі. Все це і може, напевно, пояснити присутність містичної символіки на фасадах київських будинків, що належали цим людям. Беручи до уваги все вищесказане, можна зробити висновок, що всі криваві революції, які мали місце на цій планеті впродовж відомої нам історії, були лише етапами у процесі навчання. Нас тут навчають, нас, людей. Хтось у процесі цього навчання на даний момент знаходиться у дитячому садочку, хтось перейшов вже до школи, хтось знаходиться у старших класах, хтось вже поступив і закінчує вищий навчальний заклад, хтось закінчує аспірантуру. Хотілося б звернутися, ви знаєте, до професури, яка і сидить у тих самих тихих кабінетах. Панове,
Панове, нехай вищі сили не залишають вас і підказують вам правильні рішення стосовно цього дитячого садочку. Ми, ті, що у садочку, хочемо розвиватися, хочемо рости і хочемо нарешті піти до школи. Всім удачі!